календарі 2 липня. І ось головні події дня. 2 липня в Україні святкують День працівника податкової служби. Свято було створене 2013 року. Від початку існування незалежної країни гостро постало завдання створити систему податкового обліку з чіткою організацією. 4 листопада 1990 року ухвалили закон про державну податкову службу, але до документу ще кілька разів вносили зміни, щоб розробити шляхи стягнення і нарахування податків. Також 2 липня – Міжнародний день спортивного журналіста. Свято було створене 1995 року. Дату обрали не випадково. Саме цього дня 1924 року в Парижі створили Асоціацію спортивної преси, яка тоді об'єднала понад 150 спілок журналістів. Пізніше до неї приєдналися представники інтернет-видань, інформаційних агентств, прес-служб, клубів та радіо. А ще 2 липня святкують Всесвітній день НЛО. Присвячене це свято дослідникам, які вивчають дивні явища, які важко або неможливо пояснити логічно. Свято було оголошено за ініціативи організації Всесвітнього дня НЛО. Перше це свято відсвяткували 2001 року за ініціативи дослідника НЛО Хактана Акдогана. Дату обрали зовсім не випадково. Приблизно цього дня 1947 року в пустелі американського штату Нью-Мексико неподалік міста Розуель зафіксували падіння невідомого об'єкта, який вважається іншопланетним кораблем. В цей день народилися 1714 року відомий австралійський композитор Крістоф Глюк. 1922 рік – відомий французький модельєр П'єр Карден. 1961 рік – український режисер і продюсер Олександр Родянський. 1986 рік – американська актриса, співачка, модель Лінсі Лохан.